як хочеш грати мелодії до співу, вольні мелодії гуцульські, смаком, щоб то можна було слухати, і навіть люди, які не розуміють ту музику гуцульську, різні нації з цілої Європи або з Кавказу, але ти як граєш з оздобами, найліпшими оздобами, то тільки від кобіти можна то взяти. Ні від кого. Бо у нас кобіти, як свізачина ягоди, малина, і вони виходять з кошиками, з кошелями в гури і набира ту малину, потім все зменшена, стає на пня і співа, і вклада душі там. Вона співа, вона не є музикантом, але вона ту саму мелодію так заспіва, що аж серце розтає. І якби то ще удало, хто має добрий слух з музикантом, і потім на скрипцях заграє так, як вона співа. Вона ритмічна, вона і вилазить з ритму. О, і то. А фе-не-не і мале-не-не, та ви, люди, чуйте, котрі їстяї не набрали, то тут кіно чуйте. А фе-не-не і мале-не-не, та ви, люди, знайте, котрі вещеї не набрали, то ви добирайте. Щобіш показав людям, на чим коломийка полега, що вона ще біже з цього. Z takiego rytmu, z no tak. Wiersza improwizowanego dla ciebie, wiersza, który tobie daje i potem, że jest do tego melodia, że możesz ją zagrać, że możesz od skrzypiec kołomyjkę zaśpiewać, wiesz? Tak, ale, no. Ale kołomyjki, nie każda rodzina ma swoje kołomyjki. Aha. To trzeba zarobić przed ludźmi, żeby ty mógł śpiewać i mieć kołomyjku, żeby za tebe napisał ktoś tam kołomyjku taką poważną, albo pozdrowienie tam 80 lat dziadyku i zaczynasz śpiewać o całej rodzinie, wnukach, prawnukach i wszystkich. To jest specjalnie się płaci ludziom, którzy mogli napisać i kołomyjki. З Польщі привезлиш? Ну, але в нас то до лобанка, у нас теж є. Тільки у нас були квадратні такі. Ага. Такі, як то, лише тільки без того чуть-чуть. Ага. Довбанка нас і називає. Послухайте, люди добрі, що хочу казати. Та я хочу, мол, файну співанку співати. Ану мене послухайте усі гірські люди, що найкраща наша слава з давніх давен буде. Ой, ковала і зазулечка тямені мені саме. Була колес кішка війна з цими москалями. Утікала із України і молода Олена. Та у присілок Микулечин, що зветься Зелена. Але вона утікала й у кішку годину. Чоловік її на Україні у війну загинув. На лиш свого чоловіка і на тільки зазнала, що їх вішла у зеленій там дитину мала. Породіла й молодянька темненької нічки. Олексика молодого кращого вечички. Як Пюрко з правої сторони, то є жонатий. З лівий кавалер, хустка з тилу замужня, манжатка, а під броди то дівчина. І так це розлічали кобіти. А потім уже брончики у 70-х роках теж таке. На Хуцульщині то вживали ліру тільки на три струни, малютку, таку як в Харкові, як в Запорожжі, козацькі ліри. Саме найменші на три струни. Тут є така коло і то ще називає або корбова по-хуцульськи, так само і в Польщі, корбова ліра, або колісна, бо колесо. І то хуцули співали Шевченка, тільки не так, як Центральна Україна, там трошки інший спів, кобзарський. А ми мелодія хуцульська, а співаємо Шевченка, наприклад. Я думаю, то поховайся мене. Мене у сім'ї великі, сім'ї воїною. Не забудьте пов'язнути, не злинути тим словом.
Кохайте за чорноброві, то не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить та й кохає, кохаючи тебе, піде у свою московщину, а дівчина геня. Ну, але ще вживали ліру дуже, ну, не часто, але як якась маленька така вечорка, 8-10 осіб, 15-20, оркестри не було, не було кому робити секунди закомпонувати до танця хуцульського, аж скрипачка була, і головне, аби ліра була, то могла дівчина, хлопака кренчити, а на скрипцях грав до танця. А чи я це дівчиночка, що я з нами граю? А на йому речі я хочу, я не познімаю. А чи я це дівчиночка, що я з нею танцюю? А на йому речі я хочу, я не поцілюю. Ой, це чужі такі речі, це чужі, це чужі. Як співають, та й гуляють, то говорить мій гуцули. А гуцули в краю були, що упали в калену. Дяча річка крова, я зорена зорену. А я зорена зорену, помаленьку зейну. Варенюка пирожня, то вечір на кітрині. Я сам був, я не є поляком, але я польську дуже люблю. Отець, то Михайло, то ну, мої мамині сестри, ну, зінць наш, ну, а той сосед, то тен. Служили у Бєльську-Бялем 3-й пул піхотний, а то мамин брат Дмитро служив у Кракові у кавалерії. Бо було два полки в колони хуцульських, а як місця не було, то брали до Бєльська. Так історії не знаю, не бачаю. Ага. О, то мати, найплюсуцького мав, всього мати. То інтересно скрипцове. Історія інтересна. Дочого? Два рази була на Сибірії скрипачка. Так. Як русські прийшли тут в 1939 році, забрали ту родину до Іркутська. Якось ще там йому вдало, він ще вручив в 1945 році тут. Скрипка була в Іркутську області. Ну, як політичних. Потім в 50-му році з нами до Хабаровська, там з моєю мамою разом. І знову скрипачка була в Хабаровську вже, в Владивосток. І все вручила тут. Ну, я от купив. Але то вже не є добрий інструмент. То ще верхня дека добра. А з тилу то вже з'яд той корник, видиш? Бо швірка корник не рушить, а тверде джево яво то яд. То я вже тим каруком залив, щоб далі не доїдав. А Романа, послухай цей мелодії. Ну, і навіть мама оповідала, бо як в 47-му році теж було вислані, то була ціла пісня, ціла така поема о тим висланні. Мама вже то співала в Віндзені, коло ми. То росіяни, жовніри, офіцери, не знають, о чим співа, але волоси стають сторцем. Так укладала душу, співала текст, скрипка грала, але люди і мама плакала. Бо така була думка, перший раз, як росіяни прийшли тут в 1939 році, то люди плакали, бо то забрали все, людей повозили в 1940 році до Віндзені, то співали так. Ой, Господи, милосердний, змилуйся над нами, та не дай нам дуже довго жити з москалями, бо москалі пуські люди культури не знають, але живуть на Україні, з нас все насмівають. А вони живуть на Україні, з нас все насмівають, а зрадники України їм допомагають. Якби зрадники України їм не помагали, то чорта би москалі знали, та й чорта би мали. Отак було. Ну і слава Богу, потім поїхали, бо тільки два літа були. Як я вже ходив до школи, то було таке питання в школі. Діти, які росіяни були ліпші? Ті, що перший раз були в 1939 році, або ті, що прийшли в 1943 році?
діти написали ті, які були в 39-му році. А по це ті? Бо тільки два літа були. Український або російський, або навіть польський, невольно додавляють, робить оздоби. Угу. То вже ні. Угу. Бо якщо грати «Горіла сосна» з оздобами хуцульськими. Ну, слухай, я грав, наприклад. Такі старі люди, які не люблять то грати українські пісні, то не граємо так голосно. На багато! На багато! Може бути добре. Але це смішно.